Следующее, причем с огромной скоростью и на незнакомом для России языке, но тем не менее. Я дольше ленивит осень. На форуме для кассы зараз мы не дадутника. И в моих наушниках лунаты мы новая музыка. Ох, веля, МБ-3, погано реальність на хвильку помри. Там десь на далекому полі бігають коні доволі поволі. Там десь на далекому полі, а в мене лише контрастрик на моніторі. Там десь на далекому полі бігають коні доволі поволі. Там десь на далекому полі, а в мене лише знайомство і фото – це просто. Я в контакті, мікроїдний острів, стіна для малюнків – це диво. І ось я художник, і все так красиво під пензлем. Графіті, погана реальність, та зовсім помри. Там десь в далекому полі бігають коні доволі поволі. Там десь в далекому полі, а в мене лише контрастрик на моніторі. Там десь в далекому полі бігають коні доволі поволі. Там десь в далекому полі, а в мене лише